Середок в середині київського кварталу відкрили новий спортивний майданчик. В рамках проєкту «Активні парки» в президентській програмі «Здорова Україна». Ззовні спочатку все виглядало малопрезентабельно, але якщо придивитись, то табличка з QR-кодами дозволяє зробити вашу ранкову зарядку або вечірню розмінку дуже цікавою. На відкриття цього спортивного куточку в київському кварталі приїхав начальник обласного управління молоді та спорту Київської області. В рамках цієї програми ми будемо оплачувати, в першу чергу, координатора, в нас є гроші саме на роботу координатора з урахуванням податків до кінця року, це 29 тисяч гривень. Сьогодні я Юрію Кириловичу передам і покажу, пограємо цю невеличку сумку, в якій є все для того, щоб популяризувати здоровий спосіб життя та активний відпочинок з різними елементами, з різних видів спорту. Це дуже важливо. Я хотів би побажати кожному з вас мати такі яскраві очі, які постійно горять, мають бажання жити, бажання творити, тому що я переконаний, Славутич – це одне з перспективних місць славетної та гостинної Київщини. Згодні зі мною? Да! Супер! Насправді, коли з'явилась така ініціатива від президента, активні парки, Здорова Україна. Ну, здавалося б, чого в Славутищі тільки немає щодо спортивної інфраструктури. Ну, все є. Ми заходили зараз в ФОК, я ще пробіг по басейну, який будується, і з нового року буде класний, сучасний басейн для всієї родини. Але це точно класно для всієї України, для Славутища в тому числі. Коли ми думаємо про здоров'я не тоді, коли вже треба звертатись до лікарів. Це справжня профілактика і це справжній здоровий спосіб життя. Коли визначали локацію, теж було непросто. Ми порахували, більше 25 майданчиків є в Славутичі на маленьке містечко. І куди ці здорові парки? Ми згадали, що є у нас така класна локація в київському кварталі, про яку нам мешканці давно кажуть, ну зробіть щось, бо ми такі в ямки, там щось можна точно організувати. І ми повернулися до цієї локації, класної локації. І я переконаний, що це тільки початок її розвитку. По всій Україні це означає, що ми хочемо, щоб наступні покоління були здоровими, вели здоровий спосіб життя і були успішними в цьому житті. Я вам бажаю такими бути. Координатором цього проєкту в Славутичі став бронзовий призер Чемпіонату світу та чемпіон України з дзюдо серед ветеранів Іван Сіньков. Пане Іван, я вам дякую за вашу щирість, я вам дякую за вашу наполегливість. Ця нагорода для вас, ця подяка від міської ради для вас. І дякую, що долучились до нашого проєкту. Дякую. А після офіційного відкриття Сергій Тимофєєв провів конкурс і гру з роздачею призів. А після отримання приза треба назвати своє ім'я і додати. Настя – чемпіон. Ілля – чемпіон. Юрій – чемпіон. Спочатку потрібно було правильно назвати спортивний інвентар і для якого віду спорту. Отримати приз і взяти участь в грі. Бочча. Переклади з італіянської – куля. А поки діти захопились грою, ми попросили мера Славутича показати, як зайти з допомогою QR-коду на сайт, де досвідчені педагоги, в залежності від вашого рівня підготовки, покажуть, як правильно робити вправи. А потім юні славучани змагались, хто більше підтягнеться. Загалом, з одного боку, начебто простенький майданчик, але з QR-кодом звичайна лава перетворюється в спортивний снаряд. І так у мешканців київського кварталу з'явився свій маленький спортивний тренажерний комплекс на відкритому повітрі. Саме критхе в ньому – табличка з QR-кодами.
Поставтесь до неї дбайливіше, адже це ваш майданчик. Вам його і зберігати. Слава Україні!